Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Успіх Інни Кашиної на міжнародних змаганнях скороходів у Португалії. Результати сумчан на традиційному київському напівмарафоні під егідою Нової пошти. Матчі хокеїсток-сумчанки на турнірі Кубок Співдружності у білоруських Барановичах. Перемоги команд нашої області у перших матчах плей-офф першості України з футзалу у першій лізі. І завершення чемпіонатів міста і області з футзалу, які проводила Асоціація футзалу Сумщини. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Здається, ще вчора у бразильському Ріо завершилися Олімпійські ігри 2016-го, аж от вже провідні атлети планети здобувають ліцензії і виконують нормативи для участі у 32-х літніх Олімпійських іграх 2020 року в японському Токіо. Минулої суботи в португальському Ріо Майор відбулися змагання скороходів серії IAAF Race Walking Challenge, учасники яких мали можливість скласти іспит на право участі в Олімпійських іграх. На дистанції 20 кілометрів серед жінок другий результат 1 година 29 хвилин 30 секунд показала випускниця Інституту фізичної культури педагогічного університету, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року, майстер спорту міжнародного класу Інна Кашина. І саме ці цифри у підсумковому протоколі дають їй право участі в Токійських іграх. Додам, що переможницею португальських змагань, випередивши сумчанку на півхвилини, стала бронзова призерка Лондонських ігор 2012 року китаянка Циян Шеньзе, яка після дискваліфікації росіянки Ольги Каніскіної за вживання допінгу підвищила гатунок своєї олімпійської нагороди до срібного. А українська столиця минулої неділі приймала змагання з напівмарафону у рамках проєкту «Нової пошти», участь у яких взяло понад 13 тисяч бігунів на різних дистанціях. А напівмарафон – це 21 кілометр 97 з половиною метрів, бігло більш ніж 5 тисяч атлетів. Сумчани і наші земляки без нагород, втім, свій слід на київській трасі таки залишили. Так, уродженець Миколаївки на Білопільщині Дмитро Лашин посів 7-ме місце, година 5 хвилин 36 секунд. Сумчанин Сергій Марчук фінішував 17-м, година 9.49. Наш земляк Олександр Хадико 24-й, година 12.11. Слідом за ним фінішував випускник Інституту фізкультури педуніверситету Віталій Івах, година 12 хвилин 31 секунда. Віталій Буян посів 32-ге місце, година 14 і 34 секунди. Гандболісти Державного університету 5-6 квітня в Ужгороді зіграли матчі 9-го туру першості України серед команд вищої ліги проти гандбольного клубу «Карпати». І двічі поступилися господарям майданчика 29-35 і 23-38. Після цих перемог ужгородці на чолі турнірної таблиці з 20 очками після 10 перемог і 4 поразок у 14 зіграних матчах. Команда ж Максима Кунпана замикає турнірну таблицю з 13 поразками і нулем у активі. А волейболісти ШВСМ «Сум-ДУ» наступної суботи, 13 квітня, зіграють перший виїзний з двох матчів у боротьбі за 7-ме місце в українській суперлізі проти хмельницького «Новатора». Нагадаю, у матчах плей-офф команда Володимира Бабкова поступилася МХП «Вінниця» 1-3 вдома і 0-3 на виїзді, після чого двічі була бита фаворитом з Лубнів 3-2 на своєму майданчику і 3-0 у виїзному матчі. «Новатор» почав раунд плей-офф програшем збірній Харківщини «Юракадемії» 2-3 і 0-3, після чого двічі по 1-3 поступився чернігівському «Буревіснику» ШВСМ. Тож 13 квітня перший з двох матчів за 7-ме місце. Повторний поєдинок ШВСМ «Сум-ДУ» і «Новатор» зіграють 19 квітня в Сумах. Хокеїстки-сумчанки взяли участь у 6-му за ліком міжнародному турнірі з класичного хокею на траві «Кубок Співдружності», який приймали білоруські «Барановичі». Серед 10 учасників – місцевий текстильщик, Гродненський «Ритм», Вікторія зі Смолевичів, Вологодонська «Дончанка», Казанське «Динамо», Барнаульський «Комунальщик» і Електростальське «Динамо», збірна Казахстану і українська «Сумчанка». У груповому турнірі команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої святкувала перемогу 4-1 над барнаульським «Комунальщиком», обмінялася двома голами з електростальським «Динамо», зазнала розгромної поразки 0-6 від Вікторії зі Смолевичів і у боротьбі 1-3 поступилася мінчанкам, у складі яких, до речі, грають кілька вихованок сумської хокейної школи.
Посівши з 4 очками третє місце у групі, сумчанка з перевагою у один м'яч 5-4 виграла у дончанки, а у матчі за п'яте місце в суху 0-5 поступилася Мінську, який до цього не менш результативно 5-1 переграв казашок. У підсумку шосте місце і вже найближчими днями у англійському Рочестері сумчанка почне боротьбу у розіграші Кубка європейських чемпіонок у трофі-дивізіоні. У групі наші дівчата зустрінуться з іспанками, потім зіграють з бельгійками, а у заключному поєдинку групового раунду знову зустрінуться з Вікторією з білоруських Смолевичів. Двоє представниць університетів Сумщини відзначилися нагородами турніру гран-прі з боротьби дзюдо, який відбувся в турецькій Анталії. Запоріжанка Марія Скора, яка навчається у Глухівському національному педуніверситеті імені Довженка, здобула бронзову нагороду у вазі 57 кілограмів, а аспірантка Сумського державного університету Анастасія Турчин медаль також гатунку здобула у ваговій категорії до 78 кілограмів. П'ятеро сумчан відзначилися нагородами різного гатунку на міжнародному турнірі з вільної боротьби Крістіан Паулусалу у естонському Таліні, де збірна України стала кращою серед 11 команд Європи. Олександр Колдовський святкував перемогу у ваговій категорії 125 кілограмів, а Ілля Арчая став кращим у вазі 86 кілограмів. Срібні медалі талінського турніру у активі Дмитра Ткаченка 79 і Віталія Жукова 74 кілограми, а Ігор Єрофєєв з бронзою серед атлетів категорії 74 кілограми. У першій лізі українського футзалу почалися матчі плей-офф. Сумський фуд-центр «Сумдиу», який у заключному матчі регулярної першості поступився одеському епіцентру К. Таїрова 4-9, на виїзді у першому чвертьфінальному матчі здобув важливу перемогу над броварським «Атлетиком» з рахунком 3-2. Матч-відповідь претенденти на участь у напівфінальному раунді зіграють наступної суботи о 13-й годині на паркеті легкоатлетичного манежу в Сумах. А румунський рятувальник вдома у справжньому футзальному трилері завдав поразки одеському епіцентру К. Таїрова 7-6. Чи бути румінчанам у напівфіналі, визначить повторний матч у Південній Пальмірі. Ну а тепер до справ футзальних на Сумщині. Наприкінці минулого тижня були зіграні заключні матчі в чемпіонаті міста, який проводила Асоціація футзалу Сумщини. Румунський рятувальник вже у ранзі новоспеченого чемпіона АФС обмінявся голами з Сумхімпромом СДПУ, після чого подарував технічну перемогу тепер вже зимовому екс-чемпіону технології, яка у заключному поєдинку сезону у боротьбі 4-3 здолала спротив Компсервіса. Дублери фуд-центра «Сумдиу» не з'явилися на матч з «Лекс ВСК Сумбуд», а от студенти педуніверситета під прапором «Сумихімпрома» у двох перенесених зустрічах спочатку обмінялися з ним двома голами, а потім поступилися з мінімальним рахунком. Тож у технології і «Лекс ВСК Сумбуд» по 29 очок, а кращі додаткові показники вивели на другу сходинку турнірної таблиці саме технологів. У першій лізі АФС до заключного дня зимового сезону лишався незіграним матч «Спартак-Тріумф». Його підсумок не вносив жодних коректив до положення команд в турнірній таблиці. «Спартак» з чемпіонськими нагородами, «Тріумф» на четвертому місці після «Форза» і «Агросвіта», але ж обом суперникам дуже кортіло бодай локально, але все ж таки переможно грюкнути дверима. Рахунок на 10-й хвилині, коли чемпіон першої ліги АФС грав п'ятьма польовими, відкрив спартаківець Дмитро Колоусов, потужно пробивши кіпера з вельми гострого кута. З відповіддю «Тріумф» не забарився, і шанси команд на успіх у цьому протистоянні у швидкій контратаці на 14-й хвилині зрівняв Анатолій Шульженко. Далі «Спартак» гальмує, а «Тріумф» виправдовує претензійну назву своєї команди. Анатолій Кравченко на 17-й і Іван Гурба на 20-й хвилинах вражають ворота суперників, пропонуючи відігравати два м'ячі. Частково ще до перерви це вдається Сергію Чугаю, про існування якого на п'ятачку перед воротами «Тріумфа» забули геть усі його опікуни. Тому треба було лише вчасно підставити ногу. 3-2. На початку другої половини матчу дубль оформив Анатолій Кравченко, відсунувши спартаківців на комфортну відстань у два м'ячі. Але на 31-й Данило Параконний знову загострює інтригу, забиваючи третього м'яча у ворота «Тріумфа». Потужний удар Богдана Суходуба на завершення рейду вздовж воріт суперників на 34-й хвилині зрівнює шанси команд на омрійну престижну перемогу у цьому матчі 4-4. Але усі його зусилля хвилиною пізніше змарнував Анатолій Кравченко. У нього у цьому поєдинку хет-трик. А Станіслав Корсун на 39-й хвилині вималював на табло дві п'ятірки.
все починай спочатку. За останні 10 хвилин команди встигли обмінятися голами. За спартаківців на 42-й забив Данило Параконний, у складі «Тріумфа» на 47-й відзначився Олексій Мартинюк. За ключні 2 хвилини матчу «Спартак» грав у меншості після вилучення Богдана Суходуба за другий гірчичник, але дотиснути непоступливого «Тріумфа» чемпіону так і не вдалося. Бойова нічия 6-6. Минулого вікенду завершився ще один турнір, організатором якого стала Асоціація футзалу Сумщини. Зіграні чвертьфінальні, напівфінальні матчі і фінал чемпіонату області. У чвертьфіналах «Компсервіс» поступився «ЛС Груп 2-6», румунський «Фенікс» зазнав поразки від Путильської «Ярославни» 2-4, збірна «Краснопілля» була бита 3-6 недрагалівським «Олімпіком», а білопільський «Агросвіт» «Берізка» після обміну 2 голами з лебединським «Автомобілістом» результативніше 3-2 пробив серію післяматчевих пенальті. Недільний фінал звів на паркеті легкоатлетичного манежу недрегалівського «Олімпіка», який у напівфіналі змусив заплакати Ярославну 5-1, і верхньосировецького «ЛС Груп». Той зі ще більшою перевагою у рахунку в суху 6-0 зігнув до землі білопільську «Агросвіт» «Берізку». Судячи з переваги над суперниками у напівфіналах, чемпіонські нагороди і красень кубок виборювали достойні суперники. Але нерівні за класом, що адвокати підтвердили вже у дебюті поєдинку, повівши в рахунку на 4-й хвилині після влучного удару Олександра Стрибака. Путивляни чинили гідний спротив, і до завершення першої 25-ї хвилинки рахунок, попри усі зусилля гравців «ЛС Груп», так і не змінився. Ледь почався другий тайм, як Олександру Стрибаку на 28-й хвилині ефектним і невідпорним ударом під поперечину воріт «Олімпіка» вдалося оформити дубль. Гравці останнього не здавалися і у кількох ігрових епізодах були близькими до успіху, але, схоже на те, примхлива фортуна того дня запланувала вояж до верхньої сироватки. «ЛС Груп» намагався неодмінно забити третього м'яча у ворота путивлян, аби увійти у історію з, в лапках, розгромною перемогою над суперником, право на яку дає рахунок 3-0. На 42-й спрацювало загальновідоме футзальне правило – «Не забив ти, неодмінно заб'ють тобі». У справедливості цієї фрази гравців «Олімпіка» переконав Денис Завгородній, який результативно завершив стрімку контратаку своєї команди. Отже, беззаперечна і така бажана розгромна перемога дарує чемпіонські нагороди верхньосироватцям. Втім, «Олімпік» за підсумками цього матчу заслуговує на чималу кількість компліментів. Церемонія нагородження чемпіона і призерів як обласного, так і міського зимових чемпіонатів стала традиційно грандіозною. Асоціація футзалу Сумщини у цьому плані є взірцем, на який слід рівнятися іншим спортивним громадським організаціям регіону. Разом з президентом АФС Євгеном Петраковим нагороджували лауреатів голова обласної ради Володимир Токар, начальник управління молоді і спорту Євген Походня, керівник Федерації футболу Сумщини Андрій Прохорович і олімпійська чемпіонка Валентина Семеренко. Універсал «ЛС Груп» Олександр Стрибак, дубль якого у фінальному матчі приніс перемогу адвокатам над недрегалівським «Олімпіком», одержав від організаторів приз кращого гравця зимового чемпіонату Сумщини. Верхньосировецці ж цілком заслужено приймали почесний трофей, який став підсумком успішного для команди сезону і стимулом для подальшого руху футзальною стежкою, чого я їм щиро бажаю. «Олімпік» зі сріблом, бронзові нагороди дісталися невдахам напівфіналів, а «Агросвіту» «Берізці» і «Ярославні». Що ж до чемпіонату обласного центру під егідою Асоціації футзалу Сумщини, то до складу символічної п'ятірки увійшли Антон Гуменюк і Андрій Пацюк з технології, Євген Сайко з «Лекс ВСК Сумбуд», Валерій Гайван з рятувальника і Артем Бугай з «Сумихімпрома СДПУ». Кращий бомбардир – роменчанин Володимир Чухненко з 14 забитими м'ячами. Вдала гра технології у заключних матчах сезону дозволила команді Михайла Жогла, образно кажучи, вирвати срібні нагороди у «Лекс ВСК Сумбуд», так що кубок за друге місце для них дорого коштує.
А головний приз того дня не вручили, бо рятувальник вдома грав перший чвертьфінальний матч першості України у першій лізі, здобувши вкрай важливу перемогу над одеситами 7-6. Сподіваюсь, у повторному поєдинку зимовий чемпіон АФС докладе зусиль, аби стати напівфіналістом. Вперше за 7 останніх місяців ПФК Суми потішив уболівальників домашнім матчем на полі Ювілейного, прийнявши у рамках 21-го туру першості України у першій лізі краматорського «Авангарда». Втім, хет-трик Ігоря Кирієнка геть зіпсував свято для господарів, які з 20 очками після 15 матчів посідають 13-те місце турнірної таблиці, маючи перспективу участі у перехідних зустрічах з командами другої ліги за право залишитися у лізі першій. Якщо, звичайно, дограють до завершення сезону. Після зимової паузи поновилися матчі Чемпіонату України з футболу серед аматорів, де Сумщину, нагадаю, представляють дві команди. У матчах 15-го туру групи 2 Липоводолинський «Альянс» приймав Вишгородську «Чайку» і святкував перемогу 4-1. А миколаївська «Вікторія» на виїзді в Суху 2-0 переграла Корюківського «Авангарда». Лідер турнірної таблиці групи 2 ЛНЗ «Лебедин» з 41 очком, слідом за ним «Вікторія» з 36, замикає трійку лідерів «Альянс», у якого 28 очок. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першої квітневої декади 2019 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!